Вітаю вас, звісно, із цією новиною, яка дійсно порадувала нас усіх про повернення наших героїв. Але ось тут ми вже торкнулися теми Медведчука, що його віддати було не шкода, і що начебто він дійсно дав вже всі покази, які необхідні для слідства. А як буде далі розвиватися справа? Наскільки відомо, вчора виконувач обов'язків Служби безпеки України Василь Малюк говорив, що начебто є така норма, яку ухвалили до законодавства, що засудити його можна, навіть якщо він фізично не присутній. Абсолютно вірно, є поняття заочне засудження, і відповідно суд може відбутися так само, як було по Януковичу, по інших, навіть за відсутності Медведчука фізично на території України. Плюс невідомо під які гарантії тощо зобов'язання, по якій процедурі відпускали. Відповідно, можливо, навіть чи і на Російській Федерації може лежати зобов'язання того, щоб Медведчук дистанційно вмикався в український суд, тобто його могли віддати туди, але при цьому продовження слідчих дій має відбуватися і судового процесу. Але зрозуміло, що я цього не буду триматись, тому це абсолютно все абсолютно байдуже. Тут нехай правники коментують, якщо говорити про процедурну і процесуальну відповідність цих кроків українському законодавству. Я все ж таки не правник, тому не берусь тут коментувати. А в загальних рисах так, дійсно є можливість заочного засудження. Самого Медведчука те, що обміняли, зрозуміло, що це не прецедентна історія. Ми вже обмінювали Російську Федерацію громадян України. Тим паче, що частина з них є російські паспорти, цілком вигідно, що і Медведчук може мати російське громадянство. І в цьому випадку, скажімо, нічого нового не відбулося. Те, що такий обмін відбувся, дуже позитивно, дуже хороше явище. Єдине, що потрібно не забувати, що ще багато наших військових знаходиться в полоні в Російської Федерації. Тому, на жаль, це не перший і не останній обмін, який відбувається. І будемо сподіватися, що і наступні будуть так само масштабними. До речі, пам'ятаємо, як Пісков, речник Путіна, спочатку, коли Медведчук звертався з проханням обміняти його, він заявив, що ну насправді Медведчук – це громадянин України і він нам не потрібен. А ось тут пройшов час, і ми бачимо, що один Медведчук і 200 українських військових. Це доволі хороший обмін вийшов. Для нас по вигідному курсу. Єдине, що шкода, що в нас нема таких Медведчуків побільше. Якщо б свого часу більше кумів би Путін собі наробив, ми б тільки з того, мабуть, зараз зараділи би. У нас принаймні обмінний фонд був би побільше. Але дійсно, це зараз викликає халівар в російських соціальних мережах, дисонанс між заявами минулими російських пропагандистів і сьогоднішніми. До цього вони заявляли, що як там сталінський принцип рядових на генералів не міняють, ну, виявляється, що і навіть не на генералів, а просто на кумів міняють. І зрозуміло, що це одразу вносить зараз дисонанс в російську буденність. Тим паче, вчора на тлі дзвінка одних журналістів до сина Піскова, який не дуже хотів мобілізовуватись, розповідав, що він буде на верхах. Ми з вами це обговоримо в ефірі, тому от ви так ще не анонсуйте. Окей, добре, я трішки наперед забіг. Але тут важливо інше, що оцей от відчуття, що є там еліти, і за яких можна 200 душ віддати, а причому не пересічних, а азовців, захисників, Азовсталі тощо. Причому тут неважливо, яка там пропорція захисників Азовсталі в цих 215 виміняних. Про це в російському суспільстві не будуть навіть думати. Для них прозвучало ключове – азовців обміняли. І простого люду, скажімо, от простих людей, яких зараз будуть мобілізовувати. Один з ключових зараз меседжів в коментарях під постами російських пропагандистів – це: а чи депутати підуть воювати, а чи своїх дітей керівництво відправляє воювати? Оце от зараз один з ключових наративів, який народився в російському суспільстві, який є наріжним зараз для нарощування оцього такого напівнімого, імпотентного до певної міри, але тим не менш протесту в російському суспільстві. Чому саме такі епітети? Тому що я не очікую, що ці акції протесту переростуть якусь революцію або знімуть Путіна. Ні, там достатньо інструментів репресій, достатньо в російському суспільстві культури повиновіння, вони в цьому приречення. Але те, що це стане гумусом для розхитування режиму, для накопичення всіх інших проблем, для того, щоб масштабувалися, збільшилися в розмірах всі ті проблеми, які існують, це так точно. І цей гумус, він є дуже благодатним для того, щоб всі інші проблеми Росії зараз зростали як на дріжджах. Ну, до речі, навіть в цих коментарях під постами пропагандистів люди пишуть, що а як так, якщо ми підемо на війну, то нас ніхто не буде обмінювати, бо ми не Медведчуки, ми дійсно там не друзі Путіна.
і не еліта, як ми звикли говорити. А от якщо оцінювати ось цей обмін, ми бачимо, що відбулося, як оцінять, зокрема, у політичному колі самого Путіна? Тобто виходить, що він дійсно там своїх не кидає? Ні, це скоріше інакше. Єдине, що ми не знаємо про це, на кого обміняли ті 55 військових. Цілком вигідно, що там є певні високі чини, хто був взятий в полон Україною. І отут може зіграти ключове, що силовики російські почали піддавлювати на те, що ну принаймні старших офіцерів потрібно вимінювати, і вони необхідні, бо завтра може хтось з них опинитися в полоні, і їм би не хотілося би там сидіти. Простіше солдати, молодший сержантський офіцерський склад, ну росіян не особливо цікавить, ніхто б їх не обмінював би. А значить, там хтось серед 55, скоріш за все, був, хто є важливим, принаймні хтось в якійсь пропорції. І це могло підштовхнути ще. Само собою, це буде сприйнято як слабкість, перш за все. Якщо серед еліт можна ще виправдання певне знайти, то для суспільства, для широкого кола пропагандистів російських, оцих от друге, третє коло, скажімо, обслуговуючого персоналу режиму, серед них це чергове, яке промахнувся. Причому до цього Путіна прокатили в Самарканді і змусили поперетоптуватись перед журналістами в очікуванні всіх президентів, завершуючи цілим рядом станів. Тобто східних держав, які прийнято було в Росії обсміювати виключно через образ Равшана і Джамшута, як якихось там недолугих астрабайтерів в Москві. А тут виявили, що Путін виявився астрабайтером на Сході і поперетоптувався в очікуванні цих президентів і лідерів держав. Раз. Два, це після того, як Харків став для Росії поразкою під дих і того, що там було произведено героїчне відступлення. Ні, перегрупування, Перегрупування, якусь да. Донецьку область. І зрозуміло, що це стало ударом. І багато інших моментів зараз перелічувати всі навіть сенсу нема. Після всього цього це однозначно буде сприйматися як слабкість. За силу видати цей крок не вдасться.